Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка частина 2. Я сподіваюся, ви бачили першу частину розпаковки ароматів від моєї парфумерної подруги Наталії. Ну, по правді сказати, мені не сподобалось то, як я розпаковувала ті аромати, моя реакція. Взагалі я була якось не в формі, переплутала назви ароматів, якось не так я там говорила. Ну, у мене був такий емоційний шок, знаєте, але я все ж таки хотіла, щоб ви побачили аромат, який мені вислала Наталя, тому перша частина вийшла. І ось через деякий час, сподіваюсь, вийде ця друга частина. Насправді цю посилку другу, ось вона, Наталя вислала мені через день, фактично, після того, як вислала першу. От, я більш-менш сьогодні в формі, хоча дуже спекотно продовжую бути. У мене забрали вентилятор, мені дуже спекотно, сподіваюсь, я зможу записати це відео. Друзі, одним словом, давайте я вже буду розпаковувати. Насправді тут вже не така велика посилка, як була в першій частині, тому я сподіваюся справитись швидко і все вам показати, і коротко, можливо, щось прокоментувати, але, ну, як згадаю, яка я була в першій частині, мені навіть трішки соромно за свою якусь таку необізнаність чи що. Ну, по правді сказати, ті аромати, які Наталя мені вислала, я майже, ну, я там буквально з двома знайома, і все, і я трошки розгубилася, тому вийшло, як вийшло. Так, ну, нарешті я розпакувала. Напевно, так само покладу сюди на ліжко і буду діставати аромат. Ви, деякі мені пишуть зауваження, що ці окуляри мені не пасують, тому що я постійно їх поправляю. Друзі, дуже спекотно, але це пітніє і просто вони їздять отак, от катаються. Мені приходиться, як завжди, поправляти. Перший аромат, який я зараз розпакую разом з вами. Дуже багато бумаги. Трішечки вам пошуршу. Боже мій, це аромат від бренду Armand Jane Ambre Royale. Я не знайома з цим ароматом, з цим парфумом. В мене була така бажанка колись і стояла в вішлісті аромат від Armand Jane, який називається Таїф. Колись мене з ним познайомила Марина, і просто він мені настільки сподобався. На той час я не мала можливості купити той аромат, занесла його просто в вішліст, далі він якось зник. Ну, одним словом, зараз він досить дороговартісний, з ось цим Ambre Royale я взагалі не знайома. О, я буду, як і в першій частині, я не буду наносити на себе аромати. Ну, по-перше, дуже спекотно, я не хочу забирати багато часу, це буде просто розпаковка, якісь там короткі, можливо, коментарі. І далі я буду, звичайно, тестувати ці аромати і вам розповідати більш детальніше. Зараз, ось так з ковпачка, я відчуваю фужерну лаванду, прошу пробачення, фужерну амбру. І це дуже незвично, взагалі-то я люблю амброві аромати, фужерних амбр в мене ще не було. Я не впевнена, що так і буде, але, ну, ось так от по занюху мені здалось саме так. Окей, беру другий пакуночок. Я мрію про свою шафу парфумерну і сподіваюся, що вона в мене колись буде, і я зможу скласти туди всі свої флакончики, записати для вас відео, показати, яка в мене класна шафа. Ну, поки що немає. Так, це у нас залишок у флаконі Alien від бренду Mugler. Дуже добре, що тут невеликий залишок, тому що я не є прихильником Alien, але він мені все рівно подобається, цей аромат. Можливо, я розношу цей от залишок і захочу купити собі повноцінний флакон. Я подивлюсь, що це, да, це Eau de Parfum, класичний Alien. Ось такий залишок, невеличкий, ви бачите, це дуже добре. Я його з задоволенням розношу. Так, їдемо далі.
Боже мій, це екс-ніхіло або ехніхіло. Я не знаю, як це правильно прочитати. Аромат, який називається Віпер Грін. Я ніколи не бачила, не трималася такий флакончик в руках. Блін, тут така класна кришка. Ну, мені зараз Елліном пахне. Я не знаю, що це таке. Eau de Parfum Viper Green. Ну, судячи з назви, це щось зелене повинно бути. Такий лаконічний класний флакончик дуже мені подобається. Клас, Боже. Пенхаліганс Констанс. Це нормальна реакція? Я просто не знаю. Я вже сама я передивилася свою першу частину. У мене там така реакція була дурна, що це просто. О, він обалденний, він такий солодкий. Ой, якийсь тут сухофруктний, можливо, табачний. Такий, можливо, такий злегка гурманський. Блін, який крутий флакон. Офігеть. Подивіться, люди добрі. Констанс. Я пам'ятаю, що в Дюссельдорфі я тестувала цю лінійку від Пенхаліганс, і вони мені всі сподобались. Вони мені здалися всі прям ніша-ніша. Боже, який він класний! Боже, який він класний, такий приємний. Я починаю дуже сильно потіти від хвилювання, від спеки. Малюсечка, це 19-та Шанель Пудре. Боже, як я рада, це буде в дубль. Це 50 мілілітрів. В мене є 50-ка, і від неї залишилась половинка. Я її дуже бережу, економлю. Хоча я обожнюю 19-та Пудре. Це просто шикарний пудровий аромат. Він настільки ніжний. Він мені нагадує котенятко. Яке в мене є, оце нове котенятко, її звати Мірла, і вона ще дуже малесенька. Не такий пухкенький, такий животик, такі лапки м'ягенькі. Ну от воно мені якось так пахне, якимись ніжними такими котиками. Ну така вже краса. Блін, такий милий флакончик на 50 мілілітрів, подивіться, клас, дуже величезна, просто дякую, Наталя, шикарно. Льорблю Герлен. В мене Льорблю є в рефілі, ну такий не дуже красивий флакончик, звичайно, просто рефіл. Тепер в мене є в справжньому гарному флаконі Льорблю. Це така нестаріюча класика. Гіацинти, пудра, така, ну комусь може здатись вона ретро-пудрою, але цей аромат дуже гарний. Тут іриси, воно дуже гарно звучить навесні, дуже красивий такий, ну з таким нальотом ретро, ну гарний. Гарно, мені дуже ці флакончики подобаються у Герлен. Клас, це вже другий флакончик від Герлен, який Наталя мені передала за останні кілька днів. Так, це в нас Calvin Klein Eternity. Здається мені, це ось так, ну, що це щось таке свіже, гвоздичне повинно бути. Ну от це ж пульвик, правильно? Я просто. Та, це отак, певно, треба пшикати. Ну, я не хочу пшикати, щоб не робити тут зараз. І так душно. Це щось дуже свіжотравне, ось так от по занюху. Дуже-дуже приємне, надзвичайно приємне. Мені здається, що зараз, я не знаю, коли вийде це відео, але ви дивитесь, я записую, точніше, його в кінці серпня. І в нас просто нереальна спека. В нас на термометру в тіні показує 36,8. Можете собі уявити, просто страшна спека. На сонці, напевно, вже 55, я не знаю. Я хочу поносити саме цей аромат зараз в спекотні дні. Він дуже такий освіжаючи зелений. Так, останній какой-то дружочек. Кришечка злетіла. Блін!
Це Шанель Крістал Оверт. Я мріяла просто про цей аромат. Він знятий, друзі. Його можна ще купити, але просто за якісь бішені гроші. І я навіть не знаю де. Блін, я це я не несу. Блін, я мріяла про цей аромат. О, який він зелений, він такий дзвінкий, такий приємний, цитрусовий. Клас. Мені не зайшов класичний крістал, але знову ж таки, я його тестувала дуже давно. Я пам'ятаю, що він мені не сподобався, і тоді я отримала купу хейту, що як таке може бути, як це може не сподобатися Шанель, як може не сподобатись крістал. От він мені пах такими трішки якби затхлими корінчиками якоїсь рослинки, от якось так, ну такої собі. А ось цей мені дуже сподобався, я хотіла його уфлаконити, але якось не встигла, далі якусь ціну не могла спіймати нормально, а далі він просто зник, ось і все. Ой, це таке свіже, це свіже. О, клас! А він ще так класно розпилює, знаєте, таким мілким таким розпилюванням, і просто мені, знаєте, як ковток якогось холодного такого повітря сюди. Ой, клас, освіжаючий, шикарний просто аромат, блін, я не вірю, просто клас. Друзі, скільки в нас тут? 6-8 флакончиків. Просто шикарні, просто вау, вау. Дуже величезно дякую, я в захваті, я дуже рада, щаслива буду носити. І тепер мрію про справжню парфумерну шафу. Ось така розпаковка в мене була від Наталії. Величезне дякую, Наталі. Дякую, що подивились це відео. І чекаю на ваші коментарі, ваші вподобайки. Продовжуйте дивитися цей канал, підписуйтесь. І нехай все у вас буде добре. Всім па-па.